Різдвяний обід для бідних і безхатьків. Про це подбали волонтери християнської спільноти Святого Егідія. На Різдво вони запросили усіх бажаючих скуштувати куті у храмі зіслання Святого Духа. Кожної середи ми йдемо на вокзал, ми йдемо в центр, запрошуємо людей, які живуть на вулиці, запрошуємо людей з малозабезпечених сімей, тобто людей, які мають потребу. Сюди приходять люди, які мають потребу. Ми нікому не відмовляємо, тому що це є свято. Ісус прийшов для всіх, і тому ми хочемо, щоб він так само народився для всіх зараз. Про приготування страв для торжества подбали як і парафіяни, так і місцеві заклади харчування. Гарячі страви та напої вони надали безкоштовно. А от домашні закрутки, фрукти і солодощі принесли для безпритульних небайдужі люди. Традиційний обід відвідали понад сотню знедолених. Трапеза розпочалася спільною молитвою. Вперше на різдвяний обід прийшла Софійка із мамою. Макарони, олів'є, помідори, огірки, борщ. Він смачний. Дуже смачний, дякую. Все задоволені. То знайомі нам сказали, що буде служба Божа, ми прийшли на службу Божу і знали, що буде ще обід. Дякую всім добрим людям, які допомагають це робити. Волонтери влаштували для гостей і розважальну програму. Хор «Дзвіночки» виконав традиційні українські колядки. Легенду про народження Ісуса для усіх присутніх відтворив церковний вертеп. Цей різдвяний обід, він є дуже важливо, що він був в церкві. У храмі, тобто не десь в іншому якомусь приміщенні, але власне, що у храмі, і ми знаємо, що також і папа Римський брав участь в таких обідах, коли вони організовувалися. Тому це є також така важлива ініціатива, щоб ці особи також відчули то тепло Різдва Христового, якесь таке, можливо, навіть родинне тепло, спільність спільної трапези. Такі різдвяні обіди для соціально незахищеної категорії населення волонтери влаштовують у всьому світі. Паралельно святкова трапеза відбулася у великих містах України. Віра Лучин, Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.